Війна може закінчитися на умовах Києва у 2024-му. Аналітики назвали три складові: за Україною залишаються високі шанси прориву на полі бою. Тож неможливо виключати, що вже 2024 року війна з Російською Федерацією закінчиться на умовах Києва. Такої думки дійшли аналітики Вашингтонського центру Атлантик Каунсел. Вони наголосили, що для такого результату мають бути дотримані такі умови, західні союзники своєчасно надають Україні необхідні типи озброєння, військове керівництво України знаходить. Інноваційні рішення на фронті російська армія повинна і надалі демонструвати низьку ефективність через погану підготовку, низький бойовий дух і недостатнє постачання. Нагадаємо, за словами голови зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Угода про співробітництво в галузі безпеки, підписана Україною з Великою Британією 12 січня, ознаменувала собою глибоке зрушення у підході заходу до уявлень імперської Росії про її нібито сфери впливу.